Друзі, привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Канал мій називається Соняшники. Всі, хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, ставте лайки. Всі, хто зі мною, дякую, що ви зі мною, мої хороші. Вітаю вас! І хорошого вам дня і чудового настрою. Зима до нас прийшла. Можливо, лише на 2 дні, але прийшла. Сніг хрустить під ногами. Буся купається. На дворі завірюха, як моя колись казала бабуся, а на дворі завірюха і мороз щипа за вуха. Вуха захвалить. Друзі, вітрюганіще сьогодні дуже сильний. Спочатку вчора ввечері йшла така крупа, льодова крупа, льодовий сніг, я його називаю. Все це взялося кіркою зверху, потім притрусив сніжок. Оскільки ми живемо в Дніпрі, це називають балками, а для тих, хто це не знає, хочу вам сказати, такі яри. Дніпро – це ж місто на 3 горбах, так? І кожний горб іде в яр. І от ми живемо в ярах, частні сектора, отакі, які організувалися і живуть в ярах. Нам тут дуже чудово жити в місті і мати хоч трішечки тишу від місця. Але інший, хтось там запитує нас, як ви звідси виїжджаєте. У нас є ципки, у нас є повно всяких накладок на колеса. Ми, звичайно, до цього готуємося. Якщо машина з заднім приводом, ми кладемо назад побільше грузу, щоб виїхати. І я вам сьогодні покажу, як ми виїжджали. Ми виїхали. Я бачу, більшість наших сусідів залишилися, а нам треба працювати, тому ми виїхали. Бузьки радость. Покажу вам, як вона купається. Буся! Буся! Покупалась і вже не один раз сьогодні вона купалася. Друзі, і ще раз всім вам гарного дня, чудового настрою, всього найкращого, чудової зими. Нехай навіть вона на 2 дні до нас прийшла. Але я все-таки сподіваюся, що ми лижі дістанемо і поїдемо, пройдемося на лижах. Гарного дня, чудового настрою. Дякую, що зі мною. Всім вам бажаю чудового зимового настрою, позитиву такого, як в нашої Бусі було, як у дітей від зими. Всього-всього найкращого. Дякую, що ви зі мною, дякую за ваші лайки, дякую за ваші коментарі. Мені дуже подобається з вами спілкуватись. Я завжди відповідаю на всі ваші коментарі. І ще раз лайк, коментар, хто не підписався, тиснемо дзвіночок, підписуємося. Доброго ранку, доброго сніданку. Доброго ранку. Класно, класно. А котики? Привіт. Привіт. Руде наше щастя. Капельку счастья тебе подарю. Доброго ранку! Рыбку есть, а я каву пью. Приемного. Приемного. Сніданок у нас. Рыбку. А я каву. А ты будешь каву? Не, не, не. Тут мы есть. Ну где пельгелинка? Если ты приедешь. Next to me, I love my dog, I love my dog.
тут краще. Біжи разом з котиками під ялинкою. Дивись. Амурка наоборот хоче на дві. Дашка прибігла в хату, Амурка хоче на дві. Забірюха, вітрюганіще. Зима нарешті. А тут і кукуруза, я бачу. Да? Угу, все. Але є й другий бік медалі. Як виїхати? Будемо зараз пробувати. А котикам хоч би що. Під ялинкою тепленько, добре. Тепла підлога. Спиться. Патуня, і ми пішли виїжджати. Погода на сьогодні зимова. А на дворі завірюха і мороз хвата за вуха. Ми готуємось виїжджати. Ципки на колеса. Тому що спочатку крупа була. Буся, любиш купатись? Пішли купатись. Спочатку була крупа, потім пішов сніг. Зараз випало до 5 сантиметрів снігу. А Бусі радість. Кому радісно, то це Бусі. Вона любить купатись. Вушки миєм, ушки миєм, очки миєм, миємось. Радіє, як діти. Що робити, якщо замило, а живеш в такому регіоні, де не чистять дороги, де не посипають, а виїхати треба. А тут замило. Знизу лід, зверху сніг. Що ми робимо? Ми чіпляємо на колеса ось такі ципки. Це якщо треба швиденько виїхати, то два таких ципка і виповзе, виїде і буде спокійно їздити машина по слизькій трасі. Там спеціально є, от якщо незручно, є спеціальна накладка, є ось така спиця. Ми зробили дірочку в самому ремні. Дірочка не працює. Не працює дірочка, що працює? Просто так. Просто так, ага. І вдягаємо, і виїдемо. Пробую вдягати, поки не вийде. Зараз будемо виїжджати. Дашка, будемо виїжджати? Будемо допомагати нашому папі виїжджати. А у нас ось так. Це ми тут буксували. І тут ми буксували. А тепер спробуємо з ципками. Бусі радісно.
Як класно. Можна купатися, досхочу. Клас, клас, клас. Клас, клас, клас. Покажи свою моську. Ей, ще одна прийшла. Класно? От так. А ти, Дашка? А ну, по прикладу Бусі. Ні? Буська, все, не будемо тобі заважати. Приймай. Приймай свої снігові процедури. Пока-пока. Добре, добре, ми пішли, тобі не заважаємо. Снігові процедури. Ну що, в прошлий раз я туди впихав його? Пробуємо. Ну, давай. Машина-звір. Поїхали. Пішов. Все нормально. Набрав швидкість і пішов. Виїхали. Цепки – це сила. Канал мій називається «Соняшники». Всі, хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь. Тисніть на дзвіночок, ставте лайки. Всі, хто зі мною, дякую, що ви зі мною, мої хороші.